Доброго дня, шановні здобувачі! Вас вітає спільнота, яку представляю я, спільнота Каразінського навчально-наукового інституту екології. Мене звати Анастасія Анатоліївна, я заступник директора з навчальної роботи і радо представлю вас із нашим інститутом і можливостями отримати високий фах еколога. Прошу презентацію. Тож, що таке навчально-науковий інститут екології Каразінського університету? По-перше, ми позиціонуємо себе як екологічна родина. Це спільнота, яка поєднує екосистему вчителів і здобувачів, які бажають здобути дійсно високий фах охоронця природи. Тож, прошу переключити наступний слайд. Ми маємо свою стратегічну місію. Задля чого ми здійснюємо нашу діяльність? Задля підготовки фахових кваліфікованих екологів, щоб забезпечити сталість екосистем наших міст, наших регіонів і цілої України. Попередусім, в основі діяльності Каразінського інституту екології лежить фундаментальна основа формування ідей і розробки задля поліпшення стану нашого довкілля. Заходи та послуги, які ми намагаємося інтегрувати в освітнє середовище нашого інституту, дозволяють інтегруватися із процесами виробництва і надання дійсно експертних висновків і кейсів взаємодії із інституціями державними і приватними, які потребують консалтингових послуг у галузі екології, потребують розробок у сферах територіального планування і моніторингу екологічного стану довкілля. Попри саме наукову складову діяльності нашого інституту, яка поєднується із освітньою складовою, третім принципом і третім кроком нашої стратегічної місії є, власне, налагодження партнерських відносин і налагодження продуктивної комунікації із спільнотами, яких ми забезпечуємо екологами. І, власне, вершиною стратегічної візії нашої діяльності є, власне, формування сталого розвитку нашої держави в цілому, як інтенсивне, як продуктивне поєднання не тільки економічної, соціальної складової розвитку нашої держави, але і екологічної її компоненти, нашого піклування про систему забезпечення життєдіяльності українців завдяки збереженню і охороні довкілля. Прошу наступний слайд. Попри таку серйозну академічну візію і стратегічну місію, варто сказати, дати відповідь на питання, хто ж такий здобувач-еколог і що він буде робити впродовж цього процесу навчання. Ну, по-перше, це непосидючий здобувач, який впродовж свого навчання буде мандрувати, відкривати, рухатись і пізнавати світ довкола нас. Процес підготовки спеціалістів у галузі екології не може обмежитися аудиторним, теоретичним, академічним навчанням. Тож, наші студенти активно залучені у ході навчання у саме практичну підготовку для здобуття знань, умінь і навичок фахової оцінки, експертного заключення, здійснення пробовідбору і спостережень за станом довкілля. Наші навчальні програми, вони містять велику кількість практичної підготовки, яка реалізується на базі об'єктів природно-заповідного фонду України. Тож, на слайді ви можете побачити безліч різних екскурсійних турів і фрагментів підготовки фахівців. Фахівець-еколог – це фахівець, який має саме практичне зорієнтування. Тому, вступаючи до навчально-наукового інституту екології, майте на увазі, світ довкола вас стане вам зрозумілим, відкритим, і всі процеси, які наповнюють наш простір, будуть вами досліджені впродовж цього процесу навчання. Інтенсивні піші, маршрутні походи та дослідження впродовж польових практик, закладання ґрунтових розрізів, написання звітів під відкритим небом, відвідування екскурсійне метеорологічних майданчиків і різних складових екологічного моніторингу дозволять вам стати дійсно фахівцем, який здатен проводити якісний, зрозумілий аналіз стану довкілля та його оцінки. Прошу, наступний слайд.
Студенти реалізують в ході підготовки таку двоетапну процедуру імплементації тих знань, які вони отримують в аудиторії, на практиці. Що, власне, де саме відбуваються практичні підготовки? Власне, практики, які пропонує в рамках освітніх програм навчально-науковий інститут. Це різноманітні, безпечні на даний момент об'єкти природно-заповідного фонду. Національні природні парки, ландшафтні парки, заповідники, які дозволяють проводити безпечні дослідження стану довкілля. Окрім безпосередньо польової практичної підготовки, фахівці у галузі екології здійснюють також виробничі та науково-виробничі практики, які дозволяють на базі різних промислових підприємств отримувати техноекологічні знання та знання із організації екологічної безпеки. Прошу, наступний слайд. Студент у навчанні залучений активно до реалізації лабораторних досліджень. Власне, проведення персональних, аналітичних, екотоксикологічних досліджень – це невід'ємний обов'язок. І, мабуть, я не скривлю душею, коли скажу, що один із найбільш улюбленіших видів діяльності наших студентів. Тому що зрозуміти, як працює світ, неможливо, не долучившись до такого лабораторного підглядання за тими процесами, які відбуваються у довкіллі. Тож, студент завжди знаходиться на готові підхопити, допомогти у реалізації наукових напрямків досліджень нашого інституту і набуває тих навичок, які стають запорукою його успішного працевлаштування. Не тільки знати, але й вміти – це наше, передусім, гасло. Прошу наступний слайд. Що ж таке Каразінський інститут екології або енвайронментальних досліджень? Ми представлені у складі трьома кафедрами. Це кафедра екології та менеджменту довкілля, кафедра екологічної безпеки та екологічної освіти та кафедра екологічного моніторингу та заповідної справи. Названі кафедри відповідають нашим стратегічним напрямкам проведення досліджень і специфікації тих навчальних дисциплін, які вони забезпечують у ході освітнього процесу. Окрім кафедр, в рамках інституту функціонують три лабораторії, дві з яких є навчально-дослідними лабораторіями. Це лабораторія еколого-аналітичних досліджень та лабораторія еколого-токсикологічних досліджень. Каразінський інститут екології є екосистемою, що пов'язана із академічними партнерськими установами у галузі науки та освіти по всьому світі. Ми не обмежуємо нашу співпрацю передусім українськими науковими центрами, зокрема Національним центром інститут ґрунтознавства імені Соколовського, екологічних проблем. Ми маємо партнерські відносини із різними науково-дослідницькими закладами Європи та світу. Наразі інститут представляє собою родину, яка поєднує 225 студентів денної та заочної форм навчання, підготовку яких здійснюють 25 осіб складу навчально-наукового персоналу, зокрема, 7 професорів та докторів наук, а також 15 кандидатів наук та доцентів. Прошу наступний слайд. Що ж ми робимо і яким чином ми намагаємося здійснити таку відкриту візію, що ми можемо дати країні, суспільству і здобувачеві? По-перше, одним із найбільш комунікаційно сприятливих напрямів нашої діяльності є проведення екологічної освіти та екологічного просвітництва. Це один із наукових напрямків, який лежить в основі тих програмних результатів навчання, якими навчаються наші екологи. Наші фахівці здатні до роботи в екологічних просвітницьких центрах, в громадських організаціях, які здійснюють підтримку
забезпечують прийняття управлінських рішень, ґрунтуючись на принципах відкритості, комунікації та поширення інформації про стан довкілля. Другим вектором підготовки фахового еколога в нас ґрунтується на тому, щоб дати практичні навички і теоретичні знання дослідження стану довкілля. В ході навчання студенти прослуховуватимуть лекційні курси, пророблятимуть практичні роботи, які пов'язані із отриманням широкого спектру знань із різних природничих наук. Екологія об'єднує міждисциплінарні взаємодії, як у галузі дисциплін географічного циклу, так у галузі дисциплін біологічного циклу. Досліджуючи ґрунти, геологічний фундамент, геоморфологічні чинники, біотичні взаємодії у нашому довкіллі здійснюються на комплексній інтегральній основі. Третій, не менш важливий напрямок наукових досліджень і освітнього процесу в рамках нашої діяльності є надання чіткої візії екологічних послуг, як можливості взаємної співпраці і долучення до благополуччя соціальних верств населення, власне, тих екологічних послуг довкілля, за які необхідно боротися і забезпечувати ті функції нашого довкілля, які здатні підтримувати життя, здоров'я населення, а також відповідати нормативній базі у галузі національного і міжнародного екологічного права. Ну і, власне, четверте, і, мабуть, найбільш цікаве з точки зору академічної мобільності студентів, можливості отримати додаткові компетентності, додаткові навички, додатковий досвід – це великий обсяг реалізації міжнародних проєктів в рамках діяльності нашого інституту. Адже залученість в міжнародній співпраці, в реалізації наукових та освітніх проєктів ніколи не проходить повз студента як активного учасника, який, як правило, долучається до реалізації спільних наукових проєктів та програм. Власне, ось ці чотири названих вектори, вони рухають нашу діяльність на галузі, на царині екологічної освіти в рамках українського суспільства. Прошу наступний слайд. Щодо легітимності здійснення наукової складової нашої діяльності, то варто сказати, що лабораторії навчально-наукові лабораторії мають акредитаційні свідоцтва про відповідність національним системам якості і результати проведення лабораторних досліджень хіміко-аналітичного складу або еколого-токсикологічного є релевантними для надання у якості заключень та експертних висновків у державні або забезпечуючи державний попит на оцінку стану довкілля або на забезпечення попиту з приватного сектора. Тож, навчаючись на діючих лабораторіях, студенти отримують реальні навички співпраці, виконання, власне, лабораторних досліджень. Прошу наступний слайд. Каразінський інститут екології здійснює забезпечення підготовки на всіх трьох освітніх рівнях. Перший рівень бакалаврської освіти із підготовки бакалаврів акцентується на підготовці фахівців із двох галузей знань та двох спеціальностей. Материнська і перша спеціальність для нас – представлена освітньою програмою «Екологія». Екологія як програма на бакалаврському рівні реалізується 3 роки та 10 місяців і передбачає 4 курси навчання із підготовки фахівців у галузі екології. Другою перспективною, новітньою і достатньо затребуваною, як виявилося, на ринку праці спеціальністю, яку впровадив в навчальний процес Інститут екології, є підготовка фахівців у галузі агрономії. Ми запрошуємо вступати до освітньої програми цифрові
Агроменеджмент та цифрові технології в агробізнесі, яка націлена на підготовку якісно відмінних від традиційних фахівців у галузі агрономії, які здатні до планування бізнес-діяльності та впровадження новітніх цифрових технологій під час реалізації процесу вирощування сільськогосподарської продукції. Другий рівень підготовка, власне, на бакалаврському рівні представлена для освітньої програми «Екологія» за денною та заочною формами навчання. Підготовка за спеціальністю агрономії наразі функціонує за денною лише формою навчання. По завершенню бакалаврського рівня ви матимете змогу продовжити магістерський другий рівень освіти на 4 різноманітних програмах підготовки за спеціальністю екологія. Ми запрошуємо до вступу випускників у фазі екології, практиків, які потребують отримання магістерського ступеня знань на 4 освітні професійні програми: екологія та охорона навколишнього середовища, екологічний контроль та аудит, екологічна безпека, а також програма «Заповідна справа». Кожна із освітніх програм надає програмні результати навчання, які дозволяють реалізуватися у обраній студентами галузі. Для того, щоб специфікувати своє спрямування, діють широкі можливості обрання і формування своєї власної траєкторії навчання. Кожна із освітніх програм передбачає велику кількість вибіркових компонентів, які за вільним академічним вибором дозволяють студентам певної програми самим формувати той шлях і ті навички, і ті предмети, які вони вважають за потрібними і базовими під час своєї підготовки. І врешті-решт, третій, найвищий рівень підготовки здобувачів вищої освіти представлений двома освітніми програмами, в яких бере участь в освітній підготовці Каразінський інститут екології. Перша із них – це спеціальність екологія. Запрошуємо здобувачів до вступу в аспірантуру. Реалізація підготовки відбувається за 4 роки, які включають і освітню, і наукову складову підготовки аспірантів. І підготовки та супроводу до захисту дисертаційних проведення досліджень, а також спеціальність 103 науки про землю, яка надає інтегративні візії та можливість долучитися до освітньої програми, конструктивна географія та раціональне використання природних ресурсів. В межах останньої названої освітньої програми підготовка здійснюється у співпраці з факультетом геології, географії, рекреації, туризму і ґрунтується на міждисциплінарній взаємодії. Прошу наступний слайд. Власне, екологічна освіта в університеті є доволі динамічною. На слайді ви можете побачити три коротенькі факти із історії розвитку екологічної освіти в рамках Каразінського університету. Можна сказати, що нам випала велика честь бути одними із першими на теренах України, хто розпочав підготовку власне фахових екологів серед закладів вищої освіти. У 1989 році було здійснено перший випуск фахівців у галузі екології. У 1992 році ми оминули і пройшли етап підготовки докторів та кандидатів наук із конструктивної географії та раціонального використання природних ресурсів, які дозволили розширити власне кадровий потенціал сучасних наукових дослідників та висококваліфікованих наукових працівників у галузі охорони довкілля. І, власне, вершиною цього процесу стало відкриття окремої структурної одиниці в межах Каразінського університету у 2007 році. Наразі екологію
розвиток ми пов'язуємо із тим, що ті здобутки, які ми маємо у підготовці фахових екологій, це підготовка бакалаврів, магістрів, PhD-студентів, які успішно працевлаштовуються і реалізують свої професійні амбітні навички, а ті вектори, до яких ми із вами прагнемо, як колектив, який здійснює підготовку, це, власне, підвищення кваліфікації, як стратегічна візія розвитку нашого подальшого. Запрошуємо до співпраці діючих фахівців до участі у навчанні під час короткотермінових освітніх програм на сертифікатні курси екологічного спрямування. Прошу наступний слайд. Факультет, інститут реалізує дуже-дуже активну дослідницьку діяльність. Ви можете бачити значну кількість наукових і освітніх проєктів, які ми реалізуємо. Прошу наступний слайд. Приймає участь у значній кількості міжнародних екологічних проєктів. Прошу наступний слайд. Має свої наукові розробки, які втілилися у патентах, винаходах, які наразі сучасні екологи використовують у своїй практичній діяльності. Прошу далі. Має потужну візію науково-дослідницької галузі, яка дозволить відновити екосистеми України і сприятиме раціональному використанню природних ресурсів у повоєнному відновленні країни. Прошу далі. Залучає велику кількість цифрових технологій, геоінформаційних технологій, технологій моделювання та прогнозування стану довкілля у освітню складову. Прошу наступний слайд. Реалізує велику публікативну активність і запрошує долучитися до всіх тих векторів, які я з задоволенням перелічила, для того, щоб стати частиною нашої екологічної спільноти. Наразі доповідь презентаційну маю честь завершити. Прошу задати запитання зацікавлених слухачів і з радістю надам відповіді на всі питання, які можуть у вас виникнути. Можливо, із присутніх студентів в офлайн-форматі хто-небудь чимось зацікавлений або маєте питання стосовно особливості вступу? Якщо ви соромитесь, то зроблю вам невеличке рев'ю. На сайті start.karazin.ua ви можете побачити номери приймальної комісії навчально-наукового інституту. Не соромтесь, звертайтесь до нас. У форматі 24/7 ми відкриті до плідної комунікації, адже це частина нашої стратегічної візії. Із задоволенням фахівці приймальної комісії дадуть відповідь вам на всі запитання, пов'язані із формуванням електронного кабінету вступника, із подачею документів, із консультуванням особливостей правил вступу, як тільки вони, звісно, з'являться, і надасть вам всесторонню підтримку для реалізації вашої мрії, для того, щоб стати частиною нашої екологічної родини, а в майбутньому затребуваним фахівцем у галузі охорони довкілля та збереження природного середовища. Дякую.